Карантинне навчання в Балтській школі мистецтв виявилося дуже успішним. Участь вихованців закладу у різних музичних конкурсах, які проходили онлайн, принесли рясний врожай. Численні дипломи, кубки, медалі та призові місця. Відповідальною та дещо складнішою була підготовка до конкурсів на відстані, каже викладачка вокалу Наталія Тітарчук. Проте отримані результати варті того, впевнені її учні. 11 березня ми всі пішли на карантин. Але, незважаючи на такі умови, ми продовжували навчання на дистанційному навчанні. Ми вирішили, що ми будемо працювати в повну силу, незважаючи на такі умови. І ось у мене в руках ті результати, яких ми досягли за карантинне навчання. Наші діти прийняли участь у різних конкурсах дистанційних, які проходили онлайн. Я хочу розповісти трошки за ці конкурси. Перший конкурс, який пройшов 23 березня, музикальні перлинки, в ньому прийняли участь Тітарчук Ліза і Стахов Андрій. Вони лауреати Ліза другої премії, а Андрій Сахов третьої премії. Далі ми прийняли участь у міжнародному конкурсі за підтримки Міністерства культури України та Національної спілки композиторів України Департаменту культури. Конкурс називався «Зоряні мости». Тут ми отримали друга премія Тітарчук Єлизавета і друга премія, сьогодні відсутня, Селізньова Аліса. Далі ми продовжили приймати участь у всеукраїнському фестивалі конкурсу вокального мистецтва «Чарівні голоси». Лауреат конкурсу «Білоконь Іванна» – третя премія. Селізньова Аліса, вона відсутня, теж третя премія. І Петренко Дарина, Дариночка, встань, третя премія. Далі Даринка прийняла участь у нас у міжнародному фестивалі «Світ зірок», де вона отримала друге місце. Велику допомогу нашим учням оказала Ліна Миколаївна Гнатюк, концертмейстер. Всі твори були записані чи до карантину, чи при карантині онлайн. І далі були дітям надані ці фонограми, під які вони співали вдома. І ми відео відправляли на ці конкурси. Дякую.
свої плюси і мінуси в цьому конкурсі онлайн. Мінуси які? В тому, що діти, живе спілкування, живий виступ на сцені, він дає зовсім другі емоції. І в цьому плані ми, звісно, проіграємо. А онлайн в тому, що дистанційний конкурс дуже зручний для тих, кого не вистачає грошей на поїздки. Ми всі знаємо, що це потребує багато коштів. Діти дуже довольні були цими конкурсами. Вони вам всі зараз розкажуть. Я хочу подякувати дуже концертмейстеру Ліні Миколаївні Гнатюк. Вона дуже велику роботу провела в плані концертмейстерства. Дуже вам вдячна, Ліна Миколаївна. Бажаю вам успіхів, продовжувати далі, надавати допомогу. І ми дуже сподіваємося, звісно, краще нам вчитися без карантину і вживу виконувати, їздити на конкурси. Але якщо є така можливість, то ми будемо приймати участь обов'язково в цих конкурсах. Записувати музику без дитини – це набагато важче, тому що ти не бачиш її, не відчуваєш дихання дитини, не відчуваєш того ансамблю. Це було значно складніше, ніж живий контакт з дитиною. Але ми намагалися записати, щоб дитина потім слухала і вже відчувала той ансамбль під фонограму. Це коригували через Viber, з'єднувалися з дітьми, просили, хто не має можливості, присилати відео. І по відео я вже робила зауваження, діти далі присилали відео, на яких вони вже справляли помилки, і таким чином ми отак працювали. Ліза Тітарчук в таких конкурсах брала участь вперше, проте стала лауреаткою другої премії Міжнародного фестивалю в Одесі «Музичні перлини» та «Всеукраїнського зорені мости» в Києві. Мені дуже подобається дистанційне навчання, тому що коли ти виступаєш на сцені, то я, коли я бачу лиця людей, які сидять у залі, та коли я бачу журі, я чувствую себе більш впевненою у тому, що я маю виграти. І хочеться, щоб ти більше не був вдома, у себе. Хочеться, щоб ти був в класі, та коло тебе був вчитель. Я чувствую
тепло в сердце, когда я вижу людей, потому что в этом зале понимаю, что может быть мой близкий человек, бабушка или мама, или папа, или дедушка, или мой младший брат Назар. Я себя чувствую более уверенной. Я от моей бабушки Наташи, моей учительницы, я узнала это в музыкальной школе. И в итоге я начала учиться, и мне начали говорить, что у меня есть талант к музыке. И то мне очень понравилось тут быть. Новые одноклассники, учителя, больше эмоций и больше лиц. Мне это было как новая жизнь. Дарина Петренко має 3 престижних нагороди з вокалу та стала учасницею-переможницею міжнародного конкурсу дитячої та юнацької творчості «Буковель-фест». Його особливість – виконання музичних творів на сучасних інструментах. Ми уперше приймали участь у таких, таких конкурсах, як Summer Fest, в якому вона зайняла 2-гу премію і отримала диплом 2-ї премії. І також ми приймали участь у міжнародному конкурсі фестивалі мистецтв «Буковель Star Fest», в якому вона стала лауреатом 1-ї премії. Ми з нею займалися, і нам було дуже цікаво, тому що це для нас було несподівано. Ми займалися онлайн, вона виконувала домашні завдання по вайберу. Інструмент-синтезатор бере рідко участь у таких конкурсах, але ми ризикнули і перемогли. Я коли побачила свої нагороди і змогла потрогати їх руками, то я відчула велику радість, мені було дуже весело. Муха в баню прилетіла, позови, брат, лікарі. Кузнечики приходили, ля-ля-ля, ля-ля-ля, муху каплями поили, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Стала муха, как была, хороша и весела, и помчалась опять вдоль по улице летать. И помчалась опять вдоль по улице летать. И помчалась опять вдоль по улице летать. Я дуже вдячна моїй мамі Альоні Анатоліївні і Наталії Івановні. Сузір'я переможців музичних конкурсів онлайн доповнила і учениця Наталії Тітарчук Іванна Білоконь. Одразу 3 нагороди отримала юна солістка, тож на радощах заспівала і для нас. У міжнародному конкурсі я заспівала пісню, яка мені сподобалась. Це пісня «Бджілка», вона називається. Зараз я вам її заспіваю. А я маленька бджілка, і звуть мене Жужу. Над квітками я зрання літаю і жужу. На квітку я присяду, на другу полечу. Нектар я з них збираю, а квіток не лічу. Жужу, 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 літаю і жужу. Жужу, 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 бо звуть мене жужу. Жужу, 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 літаю і жужу. Жужу, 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 бо звуть мене жужу. У мене це перший раз, що я була у конкурсі, і у мене зразу 3 медалі. Грамоти, і я дуже задоволена, коли я, крім школи і музики, ходжу ще на танці. Для мене мені це подобається. Успішним став дебют в міжнародних конкурсах і для Андрія Стахова, який ретельно готувався та виборов 3-е місце.
Перший раз прийняв участь у цьому конкурсі міжнародному та виграв третє місце у цьому конкурсі. Мені було цікаво, це вперше конкурс мій такий міжнародний. То коли я дізнався, що я отримав грамоту та медаль, то дуже радувався. Хочу побажати дітям успіхів, продовжувати надалі, активно приймати участь у різних конкурсах, перемагати, любити музику і всіх радувати своїм виконанням.